Ну, а ще доводиться регулярно проводити боротьбу проти російської брехні, адже вони її штампують чи не активніше, ніж оці свої літальні, безпілотні літальні апарати або снаряди, до яких вже і бомби, до яких вже навіть додумалися причепити крила, аби летіли далі. До речі, це вже теж коротенький анонс, про це поговоримо. А поки що дійсно про те, що вони намагаються поширювати в словесному форматі серед свого населення. Отже, цього тижня кремлівські пропагандисти поширили новину про те, що нібито дедалі більше українців песимістично оцінюють результат війни і не вірять у можливість перемоги над Російською Федерацією. Але у Центрі стратегічних комунікацій вже спростували цей фейк, зауваживши, що подібні заяви розраховані на внутрішню аудиторію і нагадали, що все-таки є цифри, які відображають реальні настрої, за даними Київського міжнародного інституту соціології. На початок лютого 2024 року 89% українців загалом вірили у перемогу над Російською Федерацією. Із них 60% безумовно були переконані у тому, що окупанти програють. Далі до їхніх брехонь. Росіяни поширювали у соцмережах інформацію про те, що буцімто на Харківщині нагородили жінок за те, що вони здали своїх чоловіків до військкомату. Як доказ, вони публікували фото із фейсбук-сторінки Лозівської міської територіальної громади. Насправді ж ці світлини зробили під час заходів із вшанування пам'яті полеглих українських захисників. У Центрі протидії дезінформації вже підкреслили, що саме таким чином російські пропагандисти намагаються просувати наратив, воювати до останнього українця, а також посіяти паніку та розбрат у суспільстві. Але до чого дійшов цинізм? Йде мова про вшанування пам'яті, а вони розповіли про те, що нагородили жінок за те, що вони здали своїх чоловіків. Крім того, росіяни поширили фейк про мобілізацію тисячі студентів столичного університету Шевченка. Пропагандистські медіа опублікували фото начебто наказу ректора Володимира Бугрова. І проаналізувавши його, у Центрі протидії дезінформації вже звернули увагу на те, що, по-перше, оформлення документу не відповідає вимогам законодавства. По-друге, нумерація наказу не відповідає тій, яка використовується у навчальному закладі. А по-третє, розпорядження найперше містить купу орфографічних помилок, що також вказує на його фейковість. Також російські фейкороби вигадали і жіночий батальйон «Білосніжка». Нібито 119-та бригада територіальної оборони набирає дівчат і жінок віком від 16 до 30 років. Таке повідомлення ворожі медіа проілюстрували фотографіями цивільних зі зброєю. Ці ж світлини можна побачити у дописі регіонального управління сил ТРО ЗСУ «Північ». Проте в оригінальній публікації йшлося про тренінг із подовження поводження із зброєю для цивільних у Чернігові. Як зауважили у Центрі стратегічних комунікацій, російські пропагандисти не вперше вже використовують фототренінгів за участю жінок, підлітків або людей поважного віку для того, аби деморалізувати суспільство, знов-таки просуваючи той самий меседж. В Україні, мовляв, нібито як більше нікому воювати, тож бачите, навіть 16-річні дівчата, мовляв, стають зі зброєю. Якщо треба буде, то, звісно, стануть, але не тому, що нікому. Ну, а ще росіяни поширили фейкову інформацію про нібито депортацію українців з Європейського Союзу через масові протести по всій Європі. Посилаються вони на начебто сайт представництва Європейського Союзу в Україні. Ворожі медіа, зокрема, повідомляли, що з 15 квітня понад 813 тисяч українців повернуть додому. Втім, зазначили у Центрі стратегічних комунікацій, ворожі медіа підробили скріншоти із релізу Європейського Союзу, в якому йшлося про продовження санкцій проти осіб, причетних до війни в Україні. Тому інформації про депортацію українців, вона не відповідає дійсності.